Окей, зараз. Володимире, вітаю. Нещодавно ви їздили на деокуповану Херсонщину. От як представник місцевого самоврядування, місцевої військової адміністрації Сватівської, на що ви звернули увагу? Що для вас було важливим? Добрий день, дякую за запитання. Так, була така здійснена поїздка. В результаті цієї поїздки надали можливість побачити реальний стан відновлення території, реальний стан функціонування влади на цій території, а також реальні і конкретні виклики та проблеми, які виникають в процесі деокупованої, в процесі відновлення влади на території деокупованої. Було дуже багато проілюстровано, надано варіантів вирішення цих проблем. Таке було дуже насичено і дуже інформативно. Зрозуміло, що повернення буде не з легким, навіть якщо порівнювати з деокупованою територією Херсонщини, яка була там фактично деокупована 9 місяців, то Луганська область вже більше року окупована, відповідно процеси, які протікали на окупованій території Херсонщини, вони будуть на території Луганщини мати більш ярко і сильніше виражений характер і будуть мати більш глибокі наслідки. Чи відрізняється те, що ти там побачив, від того, що ти очікував побачити? Як це, от, на твою думку, має впливати на підготовку, на підготовчий етап? Сказати однозначно неможливо. Тобто частково те, що я там побачив, воно відповідало очікуванням. Частково щось не відповідало. Ну, більше скажу так, стратегічно в основному відповідало очікуванням, а от тактичні деякі речі, тобто детальні, вони були, по-перше, особливими для кожної громади, в якої ми були. Відповідно, вони можуть бути особливими для нашої громади, але вони все одно давали цей зріз і давали варіантність проблем, які можуть бути виникнути. І тому, будемо казати так, загальна інформативність була дуже високою, просто деякі речі і акцентування представників тих органів влади на цих речах, воно дали просто можливість систематизувати розуміння проблем, які там будуть. І дати час от зараз для того, щоб розглянути ці проблеми під іншим кутом, для того, щоб, можливо, пошукати інші варіанти вирішення цих проблем. Ну, я з вами туди їздив, і для мене було дуже важливим побачити, який має вигляд територія, на якій відбувалися бойові дії. Побачити заміновані поля, коли ти приїжджаєш і бачиш, що там досі зграда стирчить, да, оця труба. Побачити зруйновані будинки, усвідомити, наскільки може бути масштабним, в принципі, руйнування. Да? І від тої кількості викликів, ну, у мене, як у простого громадського діяча, ну, волосся дибки стає. Як ти ставишся, да, до от такої от перспективи відновлення, розуміючи, що, ну, можуть бути бойові дії, але навіть якщо їх не буде, то все одно інфраструктурних проблем, пов'язаних з дорогами, пов'язаних з відновленням діяльності там комунальних підприємств? От прокоментуй, будь ласка. Зрозуміло, те, що ми побачили, воно дало розуміння, що шлях довгий буде. Тобто це неможливо буде зробити дуже швидко, неможливо, особливо враховуючи деякі нюанси і специфіку регіону нашого, що стосується того ж самого енергозабезпечення, коли все було заведено через структуру і з напрямку, умовно, не з континента, а на континент.
побачив всю зруйнованість, побачив. Це, ну, будемо казати так, це емоційна складова, яка, в принципі, вона, як у людини, викликає деякий страх і трошки дає такої сумніви взагалі в тому, що щось треба робити. Але тут, я думаю, для цього треба для себе визначити на начальному етапі, що розуміємо, що одразу все не вийде. Потрібно визначити пріоритетність завдань, поставити максимально компетентних людей за можливості для виконання цих робіт, ну і забезпечити відповідно роботу і забезпечення матеріальним ресурсом для цього. Тому що фронт роботи дуже здоровий, з розумінням того, що території пошкодження дуже багато, але, як то кажуть, все можливо, но можу сказати, який самий головний висновок, такий, який для себе зробив, що для цього треба братися дійсно, ну, людей, де буде складова от духа. От людина повинна бути готова духом, що він прийде, що буде, ну, зовсім не так, як хотілося б, і не так, як він був, тому що зрозуміло, зараз всі релоковані, проживають в більш-менш комфортних умовах, і навіть спеціалістам, яким буде потрібно туди повертатися, вони будуть повертатися умовно на 20, 30, а то й 50 років назад, і з незрозумінням, коли це все закінчиться. Я думаю, це буде одна з таких важливих проблем, коли з якоюсь стикнуться всі, хто буде туди повертатися. Тому що соціальні запити вони будуть одразу, тому що навіть за умови зниження чисельності населення там майже на 80%, але вони залишаться. Теж питання медицини, теж питання освіти, теж питання зв'язку, енергопостачання, комунікації і таке все інше. Тому було двояке таке відчуття, і я розумів, що буде. Ну, треба буде зробити вибір для себе. Тому що якщо людина не зробить цього вибору, який туди буде повертатися і буде здійснювати цю діяльність, то результат буде дуже низький. Тому що прийде момент, коли просто людина видихнеться і зрозуміє, що в нього просто немає сили на це. Тому теж я там після цього виникли деякі ідеї стосовно якби використання всіх цих ресурсів наявних, як форма їх використання. Тобто, як зробити так, щоб люди, які можуть приймати рішення і щось можуть діяти, як їх утримати в стані роботоспособності, працеспособності і ефективності? Ну, от ти розмірковуєш з точки зору влади. З точки зору адмінуправління. А ти собі продумуєш, які кадри тобі будуть потрібні для того, щоб відновлювати громаду. Але ми чудово розуміємо, що завжди є людський фактор. Да? І, в принципі, на нього ми теж можемо вплинути. І є величезна кількість людей, які замислюються, планують повертатися в Сватівську громаду. І не всі з них будуть долучені безпосередньо до якоїсь діяльності, да, там, пов'язаної з держуправлінням там, чи комунальними підприємствами. От скажи, до чого готуватися, і чи взагалі можна їм якось підготуватися до того, щоб можна було повертатися? От, чи є якісь, ну, там, задуми, поради? Ми зараз розмовляємо просто громадянам, які релокувались на територію і мають бажання повернутися туди. Ну, їм порада головна. Ейфорія від того, що я повернувся додому і це моя хата, це вона скінчиться дуже швидко, коли в цій хаті не буде світла і води. Все це повинно розуміти. Особливо, якщо зауважити, що дуже багато пустуючих будинків були заселені нашими, так сказати, небажаними гостями, орками. Да, і тому
повернення туди може бути і мати і інший і ще і результат. Тобто, окрім очікування дофамінового, як то кажуть, що ти зараз отримаєш насолоду від того, що ти зайдеш до себе в двір, ти можеш отримати кортизолову удар, тому що ти зайдеш в двір і зрозумієш, що це не твій двір, і це вже зовсім не твоє. І тут буде теж готово. Тому до цього треба теж готуватися. Тобто, визначитись чітко, що ти хочеш отримати, до чого ти готовий. І здатен ти приймати участь у відновленні громади, тому що це буде обов'язковий фактор, який буде, і обов'язкова умова, яка буде потрібна для відновлення функціональної громади. Тобто, якщо людина збирається повертатися, то вона має бути готова, що їй доведеться докладатися до відновлення не тільки свого власного житла, не тільки там свого дрібного там бізнесу чи ще чогось, а до відновлення громади в цілому. А як ти, от зараз, да, від мене такий, можна сказати, невеличкий коментар. Я спостерігав там, наприклад, в Херсоні, як люди раділи тому, що їх деокупували. Вони раділи тому, що приїхали українські військові. Вони раділи з того, що кацапи пішли. От. Цей запал, його насправді вистачає не на тиждень, і насправді не на два, і навіть не на місяць. Тобто це такий запал, який може продовжитися добрих там півроку. Да? Тому що незручності – це незручності, а можливість отримати сатисфакцію з того, що ти повертаєшся – це дуже важливо. І я вже знаю, що ви, як військова адміністрація, як апарат весь, готуєтеся до того, що будете повертатися. Є там генератори, є якісь, тобто ви ж не приїдете в порожнє місце з порожніми руками. Тобто все ж таки є якийсь конкретний план, і можна сказати, що люди можуть на щось розраховувати. Так от, на що вони можуть розраховувати? Яка підтримка точно буде, яка запланована? Запланована максимально на першому етапі – це задоволення первинних потреб людини. Тобто, коли заходить умовно після виконання всіх безпекових заходів, які здійснюються армією, там правоохоронними органами, службами безпеки, всі, коли вже буде дана якась гарантія на те, що в принципі заходити туди можна безпечно, відповідно будуть зразу оформлюватися, згідно плану, пункти незламності, так звані, які будуть обладнані відповідно генераторами, там старлінками, тобто засобами зв'язку. Розробляється зараз, на в стадії розробки майже, і навіть можна сказати, в стадії часткової реалізації програма по вирішенню питання по забезпеченню людей питною водою. Розглядаються питання варіантів відновлення надання первинної медицини, тобто комунікація, ресурс накаплюється, формується розуміння ситуації, формується розуміння, що можна зробити максимально швидкі зжаті сроки для того, щоб надати людині допомогу цю. Стосовно вашого коменту Херсона по поводу запалу цього, моя особиста думка, по-перше, в Херсоні були міграційні процеси, але вони були не настільки явні. По-друге, Херсон все одно мав прямий зв'язок з континентом. Це був зв'язок мобільний, і інтернет, і все інше. Зараз на наших територіях там ситуація значно гірша з цим, тому що там прямого спілкування і зв'язку з неокупованою територією України немає, він відсутній апріорі. Тобто були варіанти зв'язку за застосунки там на їхні місцеві телефони, але і зараз проблема – немає зв'язку. Тобто це людей, а зв'язок, він в теперішній час, це один із засобів доступу до інформації, до об'єктивної, і тому там дуже серйозні міграційні процеси. І ті люди, які хочуть, щоб повернулася Україна, вони там є, але їх там, будемо казати так, не дуже багато. Вони є, вони чекають,
але їх небагато. І тому їхнього запалу цього їм хватить. Тобто вони отримують моральну сатисфакцію, вони отримують моральне задоволення. Тобто, ну, якщо одним словом, вони отримують свободу. Послуги, які нададуть їм можливість відчуття, що вони знаходяться в державі, а не в якомусь перехідному періоді. Тому будемо подивитися. Вов, одним з наріжних каменів, да, на які всі звертають увагу при відбудові громади, при фантазіях навіть, да, про там, повернення на, ну, в свої деокуповані громади, це питання колаборантів. Це таке от дуже складне питання, і воно, причому, з двох сторін складне, тому що хтось побоюється, що немає покарання, а хтось побоюється, що будуть гризти всіх, тому що, ну, кацапська пропаганда саме на це і працює, щоб наших людей залякувати. От з того, що ти побачив, як ти можеш прокоментувати, знову ж таки, як ти можеш це описати, що чекає на сватівчан, які чекають на Україну? Я можу прокоментувати це з двох боків. З одного боку, просто як людини, як громадянина, як просто жителя території, і можу прокоментувати з точки зору як представника органу влади. З точки зору як громадянина, десь якісь моральні принципи і все таке інше буде виходити на емоційний рівень, і буде існувати конфлікт між представниками суспільства, який буде періодично виливатися в якісь, будемо казати, кримінальні стосунки. Ми не зможемо від цього ні у кого заубезпечити, тому що хтось дуже чекав і тримав. З точки зору державної, представника органу влади, зрозуміло, що наша країна законна, демократична. Будемо казати так, ярлик колаборант буде після вирішення суду. Тому люди будуть, ну як сказати, ті ярі колаборанти, які розуміють, що там немає потреби щось доказувати, що там все зрозуміло. Я не думаю, що вони залишаться на території, бо це, ну, зрозуміло, буде абсурдно. Ті люди, які колаборанти з точки зору суспільства, якого там залишилося, тут ще треба визначити, наскільки вони колаборанти, а наскільки вони не колаборанти, бо зачасту в містах і в містечках, де не дуже великі громади, там дуже на це впливаючі особисті стосунки. Тому, ну, це таке дуже складна тема. Дуже складна тема, з якою нам прийдеться жити не один місяць, навіть, я думаю, не один рік. Для більш детального пояснення цих ситуацій з колаборантами можна сказати, ну, так коротко і зрозуміло. Тобто той, хто винний, він буде покараний, це однозначно, він буде покараний. Причому він буде покараний на законному рівні, коли це буде рішення суду, коли людина буде відповідати, відповідно з карним законодавством. Таке питання, що типу хтось пальцем ткнув і сказав, що він колаборант, це дуже сумнівне питання, і тому ніхто, як представники органи влади, на це не будуть реагувати. Ну, а крім того, перед любим заходом на територію заходять спеціальні служби, які вповноважені на це виявлення, і тому ярих, конкретних колаборантів, які дійсно заслуговують на те, щоб бути покарані, вони будуть зразу виокремлені, ізольовані, і будуть по ним проводитися відповідні заходи згідно діючого законодавства. Тобто, чи карна відповідальність, чи яка там інша відповідальність. Ну, але я не виключаю, що будуть просто суди лінча. Що з побаченого вселяє в тебе оптимізм? Оптимізм, ну, з побаченого, що було, можна зробити основний висновок, що, в принципі, вся ситуація, яка там зараз відбувається, вона дуже пов'язана на ролі особистості. Тобто, люди, які здійснюють управління цими територіями, вони особистості, вони мають бажання,
Тобто це не просто відбування ролі і отримання грошей. Тобто це видно по перспективності їхнього мислення. Тобто коли він каже, от ми от зробимо, а потім будемо робити оте. Тобто це, як так каже людина, то це він не значить, що він завтра ж звернеться і піде. Тобто він дійсно буде будувати це все, він дійсно буде розвивати і відновлювати. А оптимізм мене вселяє в те, що дуже багато таких людей у нас в країні, які готові, як це не звучить там пафосно, на деякі самопожертви заради от того, щоб показати свою спроможність і можливості свої, тобто що він може зробити це все. Тому я думаю, що в принципі, якби це все можливо. Плюс було видно, що не залишається території просто сам на сам. Відповідні приймають участь міжнародні організації, їх вплив дуже високий на це все діло. І міжнародні організації теж стараються приймати участь тільки в тих громадах, де вони бачать перспективи. Де бачать перспективу соціального розвитку, де бачать перспективу формування суспільства, де бачать перспективи взагалі розвитку території. Тому я думаю, що в принципі, якщо людина, яка буде керувати цією громадою, якщо він буде відповідно фаховий спеціаліст і мати відповідне бажання це все робити, то все можливо, все можливо. Ну, це дуже перегукується з тим, що ти казав про те, що ми не повертатимемося в ті громади, які були. Що воно не відновиться, як от, да, там, до там, 24 лютого. Чи можемо ми це тоді сприймати як все ж таки якесь вікно можливостей? Да? От, як такий дуже болісний, дуже не нами обраний шлях, але все ж таки як можливість для тих, хто хотів там, розпочати свій власний бізнес, набути нову спеціальність, да, там, зайнятися чимось новим, посилити свою вагу в громаді. Чи можемо ми говорити, що це буде така можливість? Однозначно. Люба війна, на превеликий жаль, окрім нещастя і горя, як і революція, вона відкриває вікно можливостей. Тому що проходять зміни структурного складу населення, що це можна пояснити? Тобто деякі люди, які займалися якимось умовно бізнесом, в зв'язку з виникшою ситуацією, вони бізнес свій релокували. І не обов'язково це відбулося навіть на території України. А так як пройшли терміни, і людина вже кудись виїхала, і десь вона вже закріпилася, то другий раз переїжджать, це дуже проблемно, тому що там все тільки наладилось, а повертатися кудись туди, де, будемо казати так, незрозуміло, це не буде. Тому будуть виникати вікна, тобто будуть виникати якісь ніші. В цих нішах, відповідно, можуть заходити люди, які мають капітал, які мають можливості, які мають бажання. Тому що на деяких напрямках можлива відсутність конкуренції. Тому що будуть проводити ті ж самі мережеві системи ризики оцінювати і просто будуть казати, що нам поки не вигідно туди їхати. В зв'язку з складністю інфраструктурного забезпечення, чи складністю енергетичного забезпечення, просто не буде. Це дасть можливість, наприклад, розвиватися місцевому якомусь бізнесу. Окрім того, що це дасть можливість оновитися владі. Тому що часткова влада пішла як в колаборації і, відповідно, випала назавжди системи управління, як державного, так і місцевого самоврядування. Частково просто релокувалися люди фізично і теж не захочуть повертатися, маючи якісь на це підстави особисті. Тобто всі люди всі самі для себе вибирають таке краще. А комплектація повинна бути, тобто для функціонування органів місцевого самоврядування повинна якась комплектація бути самого органу, які будуть
всі напрямки, які охвачувати. Тому це дасть можливість людям, які, ну, умовно, за причинами, які були раніше, виставлялися, наприклад, для набору кадрів, їм було дуже важко попасти туди, тому що одним із там факторів, який впливав на це там, наприклад, наявність якогось досвіду роботи. Тобто там це закривало майже двері перед студентами. Тобто перед свіжою молодою кров'ю, яка готова працювати, в якій є амбіції, бажання і перспектива, а перед нею двері закриті були. Зараз діє закон про воєнний стан, а там безконкурсний прийом. Тобто от приходить людина, і вона працює. Вона працює якийсь період. Зразу ремарку даю. Я не думаю, що там через дуже короткий термін пройде повністю демократизація суспільства. Тобто якщо, ну, наприклад, зараз це військові адміністрації, то можливо буде військово-цивільні адміністрації, які просто частину функцій будуть забирати. А лише потім буде вже саме демократизація в той формі і повернення до тих законів, які діяли до війни. Але на цей момент ці люди, вони вже будуть мати досвід, вони вже будуть працювати, і навіть коли вони будуть проходити на роботу, влаштовуватися, нову процедуру конкурсного відбору, у них вже будуть плюси. Досвід роботи, в трудової книжці буде записано, що він працював, і плюс у нього буде соціальний багаж. Якщо в нього буде все добре виходити, ну, на цій роботі, у нього буде соціальний багаж і довіра. Тобто це варіативність, можливість працювати як в державних органах влади, як в виконавчих органах влади. Точно так можна перейти в площину законодавчих органів влади. Ну, тобто там ради, відповідне функціонування, те, що забезпечує функціонування ради. Це те, що стосується управління. Ну, по бізнесу я теж треба сказав, тому що, ну, район специфічний, тобто громада специфічна, напрямки дуже вузькі, але все одно відбувається переділ, тому що хтось пішов на співпрацю. Відповідно, все, що робилося, відповідно, в нього закриється вікно можливостей, виявиться нова та ж сама земля, нові напрямки, якісь роботи. Тобто буде все одно проходити якісь зміни. А любі зміни, які дають, вони дають можливості. І той, хто захоче, матиме силу, бажання, то в нього є можливість. Дуже дякую тобі, Володь, за таку цікаву розмову. І я розумію, що дуже складно зараз, да, от, в принципі, що-небудь прогнозувати, тому що прогнозувати щось позитивне страшно, щоб не наврочити. Прогнозувати щось негативне страшно, бо можна налякати і людей, та й самому можна налякатися. А от зараз я попросив би тебе просто звернутися до Сватівської громади, до тих людей, яких ти знаєш, які, я впевнений, будуть ще пов'язані зі Сватівською громадою. Що ти їм хочеш сказати? Шановна наша Сватівська громада, яка дуже любить розводити демагогію і гристись між собою, ви повинні зрозуміти, що ідеального ніхто нічого робити не вміє. Тому я звертаюсь до вас. Керуйтесь хоча б на перших періодах деокупації не тільки емоційною складовою, а можливо, більше головою. І будьте більш конструктивними в стосунках між собою і з представниками всіх гілок влади. Бо зачасту відбувається, що замість здійснення якогось процесу, сили, енергії і час витрачається для того, щоб когось умовно убідити, впевнити, що це треба зробити. А час – це те, що ніколи не повертається. Краще, як казали, зробити і помилитися, чим не зробити і потім жалкувати. Тому, коли будете приїжджати назад, забувайте про свої чвари, про свої якісь там думки і очікування, комунікуйте між собою, спілкуйтеся. Бо для любої громади і для любої території буде важливо, які будуть підґрунтя. Тобто, перше, кому це треба і для чого це робиться. Тому ви повинні розуміти це
і повинні саме в цьому ракурсі працювати. Дякую.